Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про зустріч «Автомотопробіг» у Дніпрі. В гостях нашої студії – СММ-менеджерка музею машини часу Марина Прудникова. Вітаю. Та учасник ретро-пробігу та любитель автомототехніки Ілля Мягков. Вітаю. Вітаю вас. Цей автомотопробіг буде незвичним, присвяченим ювілею. Розкажіть, будь ласка, пані Марину, чийому ювілею і до чого він буде саме незвичний? Всі наші музейні автопробіги, вони завжди чомусь присвячені. Цей особливий тим, що він присвячений ювілею автомотогонщика Леоніда Нестеровича Литвинчука. Він ще досі... На ходу, довгих років життя, так, і він буде присутній. Тому ми вирішили, що обов'язково це треба відмітити, бо цікава людина, цікава історія у нього і досвід. Тому так. Це ще ювілей 90 років. Так, це ювілей, така серйозна та почесна дата. Це єдиний дніпровський гонщик, який стартував ще у 1970 році і досі бадьоро водить своє авто. Ми можемо на екрані побачити зараз фото і прокоментувати їх, будь ласка. Це основна афіша нашого зустрічі пробігу, присвяченої ювілею Леоніда Нестеровича. І ви, мабуть, можете побачити деякі такі спортивні автомобілі. Далі можна показати нам фотографії, відео. Наступний. Відео, так. І прокоментуємо, що ми бачимо. Ну, це Леонід Нестерович у молоді роки, коли він займався мотоспортом, з чого і починав свою спортивну кар'єру, на різноманітних змаганнях, як районного масштабу, до речі, от наш Монастирський острів, просто змагання республіканські. Це у нас змагання десь на фоні заводу в минулому Карла Ліпнехта, нині Інтерпайп, і багато всіляких. До речі, частина мотокросу, коли вони в брід, в прямому сенсі на мотоцикл, форсували річки. От, багато в нього, навіть зимові були першості. Ну і він отримував багато грамот, призових місць. Відзнаки перемоги. У людей тоді інтернету не було. Люди займалися реальним відпочинком. А в подальшому він, як кажуть, як виріс, перейшов на автотранспорт. До речі, от бачили фото кільце змагання в самому музеї, бачимо, присвячене йому фото. І на самих змаганнях трофі-рейди. Він до останнього приймав участь, якщо не зраджу, мені пам'ять, до 80 років точно. Особисто кермував автомобілем і, як настав певний час, він особисто здав водійське посвідчення, бо каже, вже боюсь керувати за станом здоров'я, вже реакція не та, тобто дуже сумлінний водій Леонід Нестерович був. Він взагалі, як кажуть, нині популярний ЗОЖ, здоровий образ життя. Образ життя, так. Так, і ніколи не вживав алкоголю. От, була у нього така ситуація на зборах одних, щось там, щось менше, навіть склянки вина, хлопці всі, як кажуть, відмічали тренування, і на наступний день була ситуація, що він не міг підняти мотоцикл, каже калюже, каже, хоча це одна із причин таких, він дуже такої малої статури, бо він людина худенький, дитина війни. Там через він пережив окупацію Дніпропетровську у 41-43 роках і через це мав худу статуру. Але мотоцикл, до речі, така приємна новина сталася буквально вчора. Музею подарували мотоцикл М1А 53-го року. Саме на такому мотоциклі Леонід Нестерович починав власну кар'єру, як бачили на перших фото. От якраз на тому мотоциклі він виступав. І такий мотоцикл серйозно, десь 115 кілограмів важив. Це знаково, так, перед ювілеєм? Так, просто знахідка, цікава знахідка, при тому передмістя Лоць-Кам'янка жителі подарували, теж від дідуся подарунок людям, каже, нам це вже не цікаво, а здати на металобрухт рука не піднімається. І в подальшому буде доповнена історія, і прямо так от співпадіння за 10 днів до пробігу, така приємна новина. І якщо вдасться нам, то в цю неділю, можливо, буде пробний запуск, але це не точно. Він на ходу чи його треба лагодити? Треба, перший первинний огляд експертів, які займаються реставрацією даних мотоциклів, капітально, щоб він поїхав по-нормальному, це треба декілька місяців. Але первинний можливий запуск двигуна у цю неділю, десь близько після 4-ї, після 5-ї вечора у нас є в музеї спеціальна відкрита площадка.
де ми для відвідувачів робимо такі певні перформанси. Просто музей, як кажуть, не просто статична експозиція. Так. У нас є і екскурсії в музей машини часу, де я допомагаю як волонтер. У мене є основна робота, тут я просто допомагаю таким прекрасним людям. От, і у нас є такі експерименти для відвідувачів, як запуск моторів, дні відкритих капотів, ну, не просто експонати, а деякі такі от цікавиночки, перформанси. Просто бонус, неочікуваний бонус, такі акції. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви вперше познайомились з Леонідом Несторовичем? І що ви про нього можете сказати саме тоді? Які емоції, враження ви викликав? Ну, мій перший день був на Дніпро Авторетро-шоу, який проводився щорічно в музей машини часу, тобто збір поціновувачів старих авто. І Леонід Несторович був запрошений як суддя почесний, і він судив конкурси водійської майстерності. Я приймав участь тоді на мопеді, я колекціоную мопеди, мотоцикли – це моя тематика. І відтоді дуже такий серйозна людина, суддя, дуже справедливий. І подальшому почав цікавитись його біографією, хто він такий, спортсмен. Тобто подальші такі нюанси його життя, вони дуже мене вразили. І я в подальшому так виявив, зв'язав своє життя з професійним мототранспортом. Нині в моїй трудовій книжці записана посада водій мототранспортних засобів. Тобто така у мене професійна робота сталася в подальшому. Настільки Леонід Несторович вплинув на мене. До речі, він дуже пропагував дотримання правил дорожнього руху. Він навіть приймав участь в подальшому в суспільний проєкт «Музей машини часу» «Автокультура». І це дуже суттєва, як кажуть, внесок у поведінці на дорозі мою. І для подальших водій, якби реклама, як воно буде коректно сказано? Пропагування. Пропагування, так. Коректна поведінці на дорозі, повага до правил дорожнього руху. Бо перемога наша, як нації українців, починається з того, що ми навіть з таких дрібниць поважаємо правила дорожнього руху. Пропустити пішоходів. От пані Марина, як мама молода, знає, що таке проблема дитину перевести іноді в нашому місті через зебру, так? Це так. Навіть там, де є світлофори, треба все ж таки звертати увагу, якщо ти переходиш на зелене, бо ти не знаєш, які водії можуть трапитись на дорозі. Тому так. А на зебрах просто іноді, я от на велосипеді їжу, бачу люди з коляскою, з дитиною маленькою піднімаю руку, і тільки такий сигнал на наших водіїв спрацьовує, коли один хтось зупинився і так, знаєте, рукою пальчиком помахав. Розуміють, а просто їдеш і якби пригальмувати перед такою навіть зеброю. Тому більше б нам таких відповідальних, так, як Леонід Несторович, який пропагував дійсно правильний рух на дорогах і відповідальність водіїв так, саме. Точно. Пані Марино, хто може брати участь в цьому автомотопробігу і що для цього потрібно? Якісь певно вимоги до транспорту чи віку? Так, є, звичайно, я додам до попередньої теми. У нас на 85-річчя Леоніда Несторовича відкрився музей «Стенд» з його грамотами, присвячений повністю йому, і він досі працює відкритий, тому можна його буде відвідати, хто бажає. Стосовно цього пробігу зустрічі, значить, основним критерієм для відбору автівок є їх вік. Вони не мають бути молодше 35 років. Це по-перше. Ми вже зараз приймаємо заявки, тобто на основній сторінці Фейсбуку музею машини часу, ми можемо приймати фото автівок з описом, і це такого роду кастинг буде проходити. Кожен, хто пройде цей кастинг, він вважається зареєстрованим, він потім отримує наліпку на свій автомобіль, і є учасником пробігу. Автоматично стає тоді учасником. Так. А які старенні авто чи мотоцикли будуть там задіяні? Від музею буде Фіат, буде Запорожець і Опель Монза, це точно. Далі, можливо, якісь ще ми додамо. А які учасники будуть, то це вже стане пізніше, зрозуміло. Пане Ілля, на якому транспорті ви будете? В мене багато транспорту, більше 40 мопедів, але на сьогоднішній день таких, які
проходять віковий ценз, буде 2 або 3, тут до останнього невідома ситуація, або це буде Верховіна 3,70 року, або Петріга 85 року, або італійський П'яджо 82 року, все з педалями мопеди. Всі гарні. Да, всі гарні, всі ексклюзивні. Колеги із сусідніх міст обіцяють приїхати або на 60-го року мотороллери, інші колеги відновили експортні японський скутер саме 83-го чи 85-го року, ну він проходить, йому 38 років, людина півтора року по всій Україні збирає цей японський скутер, от як він був такий маленький, компактний. І пан Сергій, дуже відомий реставратор в нашому місті, обіцяв бути на мотоциклі Іж-49. Сергій Брашко, так? Так, так. Це подібний мотоцикл, який був у Леоніда Нестеровича. Так, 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 але він більше у кубатуру. Леоніда Нестеровича був 125 кубіків, а це 350. Ну, все воно плюс-мінус подібне. Як кажуть, прадідом був єдиний завод німецький ДКВ. Ну це й буде таким своєрідним сюрпризом. Так, для так, ну ювіляра. Дійсно, доволі цікаво. Цікаві експонати, буде чим здивувати і в тому числі Леоніда Нестеровича. Пане Ілля, скажіть, яка ваша взагалі мета участі в цьому автомотопробізі? Побачити всіх наших. На жаль, пандемія з 2020 року ковіду і повномасштабне вторгнення заборонили масштабні заходи. Навіть цей захід, якби він. Просто зустріч, він не захід, а так, хто зміг, то приїхав, бо у всіх є робота, хтось працює на фронт і не може розголошувати, де він працює, бо він під підпискою. Хлопці деякі захищають Україну, працюють на перемогу нашу, тому змогли зустрітися. Дійсно, бо так і анонсовано, зустріч автомотопробіг, так, не так, просто автомотопробіг. Так, тобто зустрінемось, поїдемо, не зустрінемось, так. Як кажуть, просто зустрінемось онлайн, офлайн. Як вийде, тут не можна нічого загадувати, тобто військовий час – це повністю багато форс-мажорів, і є дата, вийде, вийде. Сподіваємось на краще. Так, ми завжди сподіваємось Пані на Марино, краще. Пані Марино, як готувались до всього цього, і з чим, можливо, виникали складнощі, що особливого буде? Ну, особливо це присутність самого ювіляра, бо це, ну, розумієте, так, відповідально ми його доставимо, так, окружимо коханням, скажімо так, увагою. Буде автограф-сесія, у нас будуть плакати спеціальні, їх можна придбати і там на місці отримати автограф ювіляра. Як часто взагалі проводяться автомотопробіги і чи користуються це попитом зараз? Ми намагаємося, але ж в умовах нашого часу це непросто. У нас був навесні мотопробіг, не мото, автопробіг, вибачаюсь, він був для біженців, бо зараз Дніпро прийняв багато переселенців вимушених, і у нас взагалі будь-який пробіг чомусь присвячений. Цей був навесні такий. Головною умовою було те, що всі учасники мають прокатати в авто якихось от переселенців. У нас був пробіг за фігурами по місту також, а цей, ну, цей такий особливий, ювілейний, так. Присвячений ювіляру. Останній, до речі, пробіг цьому був присвячений 5 років тому. Ми організовували пробіг ДИР 2018 на Дирчиках, і тоді Леоніду Нестеровичу дали мопед «Карпати», тоді відновлений в музеї машини часу. І ми йому пропонували, типу, в машині проїдеться, він каже, ні, я самостійно сяду, видали шолома. Він сів на Карпати, повністю дистанцію, там невеличка, наче дистанція 7-8 кілометрів, але з дорожнім трафіком, спокійно проїхав. У нас були активні конкурси, як мотобол. До речі, у вас, я не пам'ятаю, чи була там фото на заставку, як мотоцикли грають в футбол. У нас по типу такого були конкурси мотобол, і у нас є, збереглись в архіві деякі фото. Леонід Нестерович особисто приймав участь і, здається, чи до чвертьфіналу, чи до півфіналу дійшов навіть. Я вже не пам'ятаю, це 5 років тому була вже давня історія, але 5 років тому Леонід Нестерович спокійно на мопеді порався. Зараз, на жаль, вік не дозволяє таких робити активних трюків, повторювати, але він, ну, коли ми були 10 днів тому на зустрічі з ним, перед його ювілеєм обговорювали ці всі ситуації, домовлялися, до речі, отримали ці рідкісні фото його життя. Він був дуже радий нас побачити. По-друге, коли почув новину, що відновився рух його улюбленого 12-го трамваю, там якраз так співпав, він не знав, бо були пошкоджені трамвайні рейки після
бомбардування нашого міста. І в його улюблений маршрут, за яким він користувався, щоб поїхати в улюблену пекарню за хлібом. Тобто пішки йому важкувато було ходити, але в нього фітнес, на гору треба йти, і він ходив в улюблену пекарню. А коли ми сказали, що є трамвай відновили, прям людина розквітла від цієї новини. Що людині потрібно для щастя. Так. І він з паличками нас проводив і на трамвайчик за улюбленою паляницею хліба. Готуєте для нього якийсь сюрприз під час цієї зустрічі? Ну, це, власне, сюрпризом буде цей мопед. Мотоцикл. Я вибачаюсь, так, мотоцикл. Схожий на той, на якому він приймав участь у своїх змаганнях, тренуваннях, ну, згадати молодість. І маємо надію, що нам вдасться його повністю відновити. Ну, вже це пізніше буде. У нас на ці вихідні хоча б запустити двигун. Ну, там така ситуація. Мотоцикл рама окремо, двигун приїхав окремо на іншій рамі. Тобто є шанси, що воно запуститься. І мішок запчастин додаткових. Тобто маємо надію, що в неділю в 5-й вечора у нас буде якийсь результат. Але дійсно, бажаємо успіхів вам цьому. Віримо, що все вийде. Сюрприз має бути вдалим. Ілля, скажіть, будь ласка, від чого ви отримуєте задоволення? От берете участь в пробігах. Найбільший кураж від чого? Ну, мототехніка взагалі, ну я по мототехніці, так, не по авто, тому у нас автомото технік пробіг буде. Ну, якщо ви їздили на мото, відчуття польоту. Якщо ви знаєте таке, я взагалі зараз на сьогоднішній момент третій рік, окрім мото, то що я працюю на мото, я катаю на моноколесі. Якщо ви знаєте, що це за техніка екстремальна, до речі, Лені Днестеричу під ці зустрічі показали. Тобто, ну, відчуття польоту, коли ти тримаєш баланс, тобто в тебе немає чотири колеса, ти сам балансуєш. От. І рух в потоці, рух на старій техніці, який 50 плюс років, тобто в мене багато таких екземплярів, ну я їх відновлюю, бо це наша історія. От вся техніка куплена у нас в Україні, за кордоном жодної техніки, вони є закордонні екземпляри, але вони куплені у нас в Україні. Наші українці на цій техніці їздили, мріяли про неї, дехто розповідав, як він вчився там в ПТУ, в університеті, накопичував цю стипендію, купляв там мотоцикл і відпочивав. На риболовлю їздив, по своїх справах. А потім, як виросли з того всього і перепродавали там. От я потроху і намагаюся відновлювати техніку. І в майбутньому, якщо все вийде, то буде колись музей, але поки що зарано про це говорити. Ну, скучаєте за тими часами, так, коли ці зустрічі були частішими, коли це було масово, це було цікаво. Звичайно. Всі хочеться сумуємо, дуже повернутися. Всі сумуємо, але нині масові заходи це заборонено, так, і ну, недоречно. Нині... До речі, якщо під час автомотопробігу лунатиме сирена, як тоді все зупиняється, чи як це буде? У нас є бомбосховище по маршруту. До речі, у нас по місту багато таких портативних біля зупинок, модульні бомбосховища є. І плюс-мінус там маршрут прокладений, де можна сховатися. І на фініші пробігу в музеї машини часу є напівпідвальне приміщення, де можна буде сховатися на випадок, не дай Боже, бомбардування нашого міста. Тому цей момент передбачений, буде проведений інструктаж з тими, хто прийде, що так і так, хлопці, от по маршруту розсіялись, як кажуть, і там є певна точка збору, певний час зібралися. Якщо відбій, зібралися і продовжили, як кажуть, нашу зустріч. Тим паче для учасників пробігу буде знижка додаткова, так, пані Марина? Так, всі, хто бажають в цей день відвідати музей, всі учасники мається на увазі, вони можуть придбати вхідні квитки з знижкою 50%. Чим аргументована ця знижка? Просто пробігу. Це бонус для учасників пробігу, це така певна акція. У нас завжди так на пробігах така акція. Давайте наостанок тоді анонсуємо, коли саме, о котрій ми стартуємо. Отже, 30 вересня ми збираємось на фестивальному причалі біля Кулі Бажань о 12:00. Там буде саме збір, потім брифінг від директора музею. Далі о 12:30 вже приїде сам ювіляр. Ми від нього слухаємо слово привітальне. Вітаємо. Так, вітаємо його, приділяємо йому максимум уваги, бо людині це потрібно дуже в такому віці, ми це поважаємо. Ну, а далі, власне, виїзд о 13:00, виїзд містом, і фініш буде в музеї машини часу. Коли?
Ілля? 13:45-14, пощаститься, залежить від ситуації, як кажуть, так, довкола. Бо, наприклад, вчора і сьогодні було тривоги по плюс 3 години. Тобто ситуація непередбачувана. Головне, кажуть, бережемо себе, пам'ятаємо про безпеку особисту і маємо гарний настрій, віру в перемогу нашу. Бажаємо вам успіху і всім учасникам дійсно рухатись до перемоги. Нехай на автомотопробігу ми всі разом зустрічаємось, так? Дякую. Дякуємо. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про зустріч автомотопробіг у Дніпрі. В гостях нашої студії були СММ-менеджерка музею машини часу Марина Прудникова та учасник ретропробігу, любитель автомототехніки Ілля Мягков. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».